Товариський матч з «Динамо» чи офіційний, Колос вже відчув у першому колі, коли зазнав розгрому 0-4. Нехай частково і через помилку арбітра, але це досвід, який показує, що варто всього очікувати. Упевненості перед грою з киянами команді Костишина додавав приклад Дніпра, який в попередньому турі показав, що вигравати в нинішнього «Динамо» можна. Задумливо схвильований вираз обличчя Олексія Михайличенка десь видавав занепокоєння перед грою з суперником, який розпочав рік з двох достойних перемог над Олександрією та Карпатами. Костишин мав одну кадрову проблему – знайти заміну в центрі поля дискваліфікованому Євгену Смирному. І тренер вирішив довіритися іншому Євгену – Задої. А ще на вістрі атаки зробив ставку на вихованця «Динамо» Володимира Лисенка і на фланзі випустив Арні Вільхамсона, який набрав форму. На передматчевій установці акценти на головне – сміливість, нахабність, агресивний пресинг, небоязнь помилитися, рецепти гри проти циганкової Депени, а також, що неможливе – можливо. Ми коли заїхали на Олімпійський, під трибуни це приміщення, ми не знали, куди йти. Ніхто не знав, куди йти. Там, вроді, бек один знав, куди йти. Ну, на новому стадіоні ще ніхто не грав. Ну, я то грав, ну, це ще був старий стадіон. І ми всі, опа, куди йти? Нас ніхто не зустрів, там Льоша нас задержався десь. І ми всі почали, куди йти, ми такі всі, опа, і не знаємо, що, розтірялися. Ми як зайшли як на якусь арену, це, як в Римі, це, Казет Колізей, ми, це, як в фільмі «Гладіатор», коли їх випустили проти, там, вони всі так розтірено дивилися, що так, і ми так розтірялися, що там, потім, звісно, нас показали, куди йти. Ну, це перше таке враження, я пам'ятаю, ну, куди ми, навіть, йо-моє. А друге враження, я навіть з президентом це шутив, кажу, а ми ж розвивали ці-сі, кажу, наверное, ці пісуари, кажу, ці Україна, Португалія, кажу. Це почали шутити, що ці пісуари Роналду пісів, так що. І ми вже тут. Ну, так, свої шутки, прибаутки. Впечатлені море, ми так же саме, як ви задали питання, ми теж між собою, як це могло статися. Це волшебство якесь, ми вже на Олімпійському, ми граємо матч. І той матч, якби ми вигравали, ми вже були б в шістку попали б зарані, виходить. Ми не виграли, програли, але емоцій дуже багато було і дуже гарно проведений матч в нашому виконанні. Незважаючи навіть на результат. «Динамо» Київ. Стадіон Олімпійський. Ну, нам дали інформацію, ми составом об'явили, не так, як ми планували. Ми все одно починаємо гру то, що ми планували. От цього нічого не міняється, може навіть і краще буде. Ну, опять же, якщо треба, ми перестроїмося 4-4-2 в більш агресивний футбол. Дадим завдання, я думаю, для вас це не буде проблема перестроїтися. Просто по указанию там орех подымется и все. Мы не даем сегодня разыгрывать. Находится вот так, между ними Вова. Здесь самое главное, сейчас уберем, чтобы было понятно. Здесь самое главное, здесь, конечно, мы же высоко, мы не должны стоять. Это в средней зоне, это не стандартный момент. Вот так мы находимся. Поднимаемся. И ждем. Пускай вводят. Куда ввел мяч, туда и ввел мяч. Ввел сюда, было потихоньку. Если развернул, было потихоньку. Самое главное, если пас, ребята, обратите внимание, если пас крайнему защитнику сюда, сразу агрессивно будет. Сразу заставляем, сразу сюда агрессивно. Отдал сюда, все, спокойно.
И другое, не успел его встретить, так получилось, вошел сюда, мы активно отбираем, не ползком, если 10 метров можно активно. Самое главное не отбирать вот так, вот такие расстояния не преодолевать, чтобы не понесся футболист вот сюда прессинговать с дуру. Вот, мы пускай идет, или там передается мяч, там какие-то они взаимодействия делают, оп, дали сюда, видите, что он обрабатывает, сразу, оп, втыкнулся, все, сместились, об этом говорим. Все, сместились, активный отбор. Тем более, если мяч пошел во фланг, активный отбор обязательно. Это что касается вот поправки, то, что мы с вами договаривались. Не бойтесь играть агрессивно. Агрессивно здесь, только есть расстояние маленькое, сразу прием, сразу в него. Сразу, чтобы они чувствовали, что мы агрессивно настроены. Теперь пошли по персоналям. Цыганков. Желательно без смещения в центр. Выдавливаем во фланг. Депена, наоборот, запускаем. Левая нога очень хорошая. Может вырезать, вот так игрок может стоять, он может вот так его обвести подачи. Мы наоборот делаем так, чтобы он уходил в центр. Вот наш игрок, даже если он с мячом, стараемся так находиться, он будет все равно лезть, он будет все равно стараться. Или уйти чуть в центр и отсюда делать эти свои подачи. Очень хорошая подача. Стараться подстраховка, чтобы была от центра, здесь опорный крайний хав. Вот. И стараться выдавливать центр. Здесь правая нога, он все равно будет подавать назад или будет какие-то переводы делать. Главное, чтобы не было этих подачек. Если у них прессинг на пол шишки, мы можем, ничего страшного, выходить через наших опорных полузащитников. Здесь орех, смотря как они прессингуют. Здесь бэк. Человек дал крайнему защитнику. Здесь обязательно крайний защитник, опорный ему дает адрес. А уже крайний защитник решает, если на нем игрок, вообще вот так и тяжело ему дать, даже под дальнюю ногу. Он дает вот эти вещи, которые мы договаривались. Вот, и туда открывается уже Олег или Вова сюда открывается, если тяжело. Опять же цепляться. Ни в коем случае, Андрей, ты не здесь, а уже здесь, на подборе. Не быть на той стороне. Больше вперед. Мы не говорим сейчас ни о каких вещах. Мы сделали тактическую тренировку. Вы все знаете. Игра вперед, вперед, вперед. Чем больше открываний вперед, тем... И никто не любит, когда открывается вперед и действует на скоростях. Возле штрафной. Пожелание. Пацаны, если никого нету, придерживаем мячи. Придерживаем, и у нас есть, хватает людей. Что здесь бэк, если здесь создаем большинство, если здесь Паша создаем большинство. Мы можем здесь создать большинство, не спешите. Прорвался Олег, никого нету, стоп машина, все. Понятно, если такие ситуации, что никого нету, там лезешь, подаешь ногу, зарабатываешь угловой. Но если нету возможности, останавливайся. Если там быстрая атака, отсюда перевели, и нету зоны прострела. Останавливаемся, мы подходим, и здесь создаем большинство, и проникаем в штрафную. Не проникаем, не бойтесь проникать в штрафную. Обыгрывать, если один в один, смело обыгрывает каждый футболист. Если один в один остаетесь. Если два вас встречают, конечно, мы отдаем. Тяжело двоих обыграть. Это только может, если вы за спину будете получать. Обогнать легко. А обыграть индивидуально двоих очень тяжело. Знаете, фантастика. Едешь на этом автобусе, на эту игру, фантастика. Год назад думали, как выйти в премьер-лигу. Сейчас одна игра, ребят. И казалось, невозможно и возможно. Можно выйти в первую шестерку, которая оказалась для нас невозможным, когда мы начинали эту игру в премьер-лиге. Когда мы играли первую игру, когда мы все мандражировали. А здесь вот одна игра. Одна игра, и мы можем быть в первой шестерке. Но, ребят, самое главное, не надо бояться. Не надо бояться ошибаться. Должна быть смелость. Смелость не в подкате прыгнуть, в подкат, побежать, я смелый, понесся, убил кого-то. Нет, смелость подстроиться друг под друга. Дать адрес, это самое смелое решение. Дать линию передачи, не спрятаться. Побежать за кого-то. Сделать подкат за кого-то. Вот это смелое решение. Вот это самое главное в сегодняшней игре. Мы не должны бояться. У нас сегодня вот игра, все, мы должны выдать на гора, вот и все. Самое главное, быть вместе и не бояться принимать решения. Собственные решения. Не бояться играть в футбол. Потому что будем бояться, будем выглядеть очень неважно. Только смелость, только мы... Я просто желаю вам быть смелыми сегодня. Смелыми и наглыми. По-настоящему наглыми, по-футбольному наглыми. Чтобы на футбольном поле была команда. И это самое главное. И смотрите, ну возможно, невозможно и возможно. Одна игра. Вы можете, надо сделать. И еще хочу повторить, чем отличаются товарищеские игры от официальных? Психологией. Почему в товарищеских играх мы нормально играем с Динамо Киевом? Потому что мы не боимся.
Ми обыгрываем там один в один, забиваем сумасшедшие голы, там что-то мотаемся, как-то мяч держим. Потому что мы не боимся, мы открываемся, ничего не давим, не давим. Так на вас тоже сегодня ничего не давим. Сегодня ничего не давим. Я думаю, вы сами понимаете, о чем я говорю. У нас, мы только можем сегодня выиграть. Так что, ребят, вам смелости, ну и наглости. Готовьтесь. Давай. Готов, Витя, готов? Давай, давай, давай! Центральні захисники. На цьому матчі задіяли систему ВАР, яка через знервованість головного арбітра Віталія Романова могла спрацювати вже на четвертій хвилині. Після прекрасного пасу Павла Оріховського на Олега Ільїна і порушення правил проти нього, рефері призначив пенальті. Але у вухо йому підказали, що в момент передачі був офсайд. Це пенальті, друзі, на четвертій хвилині матчу на користь Колоса. Момент в тому плані, що багато гравців основи відновлювалися. Офсайд, офсайд, офсайд. А, ні, так, офсайд. Бачимо тепер. Без дискваліфікованого Віталія Буяльського в киян у центрі поля виникали проблеми. Ще у першому таймі Михайличенку довелося заспокоювати Миколу Шапоренка, який сильно засмутився, поступившись місцем на полі Володимиру Шепіну. І все ж саме динамівці відкрили рахунок. Вдруге, асистенти з ВАР допомогли арбітру впевнитися в правильності рішення перед самою перервою. В момент удару Карлоса Депене Франсоль таки уникнув офсайду. Особливо прикрим для хвалівців стало те, що до цього голу іспанський нападник киян цілий рік сидів на голодному пайку. We'll be right back.
Ще більше ускладнило ситуацію вилучення Євгена Задої, який занадто небезпечно зіграв прямою ногою. Женя першим пішов у роздягальню, усвідомлюючи, що підвів команду і без того програшні ситуації. Провівши традиційну коротку тренерську нараду в коридорі, Руслан Костишин замість Володимира Лисенка випустив Олега Кожушка і спробував внести корективи при грі у меншості. Я кажу, хаву сюди ставимо. Гарний, гарний. Давайте. Скажіть. Жека. Злосий парень. Виходить, вместо Вови виходить Кожух. Угу. Ребят, смотрите, продолжаем 4-4, также пересаживаем. Две четверки стоим и ждем. Мяч у нас все равно, мы сразу через пас. Мы, если начнем пить куда попало, то у нас не получится играть. Мы все равно, мы не будем успевать подниматься. Две четверки встречают. Все, перестраиваемся, ждем. Ребят, есть кожух. Знаете его качество. Здесь скажу, вот, все, две четверки, ничего, не выбрасываемся, ничего, вот так перестраиваемся и все. Пацаны, вы же должны, мы за, честно вам сказать, надо за каждый мяч сейчас играть, за каждую очку. Так что? Главное не опускать руки. Ничего, сложная ситуация, но, как оказалось, ну так Жеку поддержите, выручите его. Все нормально, пацаны, все нормально. Ну, жалко, очень жалко, что мы пропустили гол по такой игре. Но все равно у нас будут шансы, надо держаться. Надо держаться и надо играть пас. И надо открываться. Мы не сможем отбиваться и мы устанем. Нам надо только через пас, только это. Паша, чуть-чуть соберись. Бэк тебе на третьего не ждал вообще. Я ждал, ускользнул. Ускользнул. Ты, 4 потери подряд. 4. Жим, ну как-то сконцентрировано. Там потеря, вроде хорошо выходим, оп, потеря, оп, копина. Помещаться надо мяч. Да, не бежит он здесь. Не, он говорит, что когда выбивают, то ли маленький, лучше на него. Лучше сюда, все правильно. Жек, уже Вовы нету, давай на Ане выбивай. На Ане? Больше за спину кажу, он бежит 100%, туда он бежит. Не раскисай, у нас будут шансы, обязательно. Після перерви «Динамо» досить швидко скористалося чисельною та психологічною перевагою. З правого флангу пройшов пас Томаша Кіндзьора на Віктора Циганкова, який проявив індивідуальну майстерність. Гол красень і 2-0. Thank you.
честі Колоса команда проявила подальшу стійкість. В 10 билися увесь другий тайм і навіть відквитали один м'яч. Але відеоповтор ВАР показав зовсім тонкий офсайд в Олега Кожушка. Попри поразку 0-2, вболівальники у фан-секторі подякували команді за гідну гру і характер. А головний тренер в роздягальні справедливо говорив про те, що команда в цьому матчі навіть в меншості заслуговувала на більше. А на алії? Що на алії? Офсайд. Офсайд був? А перше місце? Поставили. Я же соскучился по дому, по родным. Хочется быть с вами, потому что, блин, когда вот такие, ну, такая канитель, то хочется как-то еще больше объединиться, поддержать. Жалко. Жалко, потому что мы заслуживали сегодня на больше. Вы заслуживали на больше. Ошибки, поведение, все это. Будем сегодня, не будем об этом. Понятно, что будут санкции по отношению к Жеке. Это моя вина же. Потому что когда-то первая лига прощалась, а мы знаем, что это первая лига прощалась, то здесь она не прощается, теперь это когда ВАР. Только чувство гордости за вас. Больше ничего. Да, ошибок. Ну, как мы их переносили, как мы держали удар, это самое главное. Вот что, блядь, когда есть характер, когда есть команда, это самое главное. Ошибки будут, кто-то сильнее уровень, кто-то впервые играет в этой премьер-лиге. Ну, блядь, главное, блядь, вот, вместе, блядь, и не сдаваться. Это самое главное. Ну и пацаны, у нас есть еще шанс. Как вам говорилось, довели до этого, что у нас еще, это ж не самое все, это не конец. У нас еще игра Шахтера. Ничего страшного. Спасибо, потому что вот аплодисменты людей. Это понятно, что хочется очки, хочется это. Иногда может это важнее. Хорошего выходного вам. После завтра встречаемся. Большое спасибо. Опять пошел Василий снимать машину. Тут ты что? Машина времени. Давай ты меня снимаешь. Отсыпай. А что, да? Ну, вперед, а ты держишь, если так. О! Неожиданно. Чего?
Я труселя бы другие бы взял. А то меня за мои красные пихают. Холодная. Ты был здесь, да? Нормально был? Холодник, я вообще хороший. Давай быстрее. Ух ты, ё! Да не, ребята. Хорошая, хочу. Опять не снимай меня, потом скажу. Окремо важливо сказати і про тісну й постійну роботу тренерського штабу Костишина з молодіжною командою «Колоса». За можливістю, Руслан Володимирович та його помічники не пропускають матчів дубля. А якщо не вдається подивитися на молодь наживо, обов'язково переглядають потім записи матчів. Та лише цим справа не обмежується. Час від часу тренерські штаби обох команд збираються разом, аби розібрати тактичні помилки гравців та привчити їх до структури гри головної команди. Если нас, скажем, допускают ошибки еще хуже, чем ваши пацаны, то какие вот нам его примеры показывать? Ну вот уже две проблемы. В центре бросили одного, справа бросили, но это уже обрезается пять человек. Вот здесь должен быть вот чуть вот этот, вот это, чуть по диагонали. И Арни чуть, может даже не по Арни чуть ниже сюда, но может не по диагонали, не сюда, не чтобы у него вот так, прямая. А что вот такое? Чуть выше поднимается, второй ниже садится спина. Диагональная страховка у всех, как у защитников, так и у хавов. Все, вот это принцип, то, что вы говорили вчера этим малым. Тогда его переберет Макс. Ну, если Сорока будет получать в недодаче, как он сейчас, по сути, получает, его тогда точно забывает. Смотри, он у Макса, Макс, сделай шаг вперед к Сороке, и все. Зачем он отскакивает? Хорошо, если так, ты понимаешь, должна, он должен успеть в прием, по передаче. Он не может раньше времени побежать. Если он раньше времени побежит сейчас к Сороке, а этот защитник решит отдать крайнему хаву за спину, то так там Макс не правый успеет. Защитник неправильно расположен. Сядь ниже, и все, и нету момента. Он же за спиной потерял его. Крайнего хава. А если он перед собой его будет держать, и Макс перед собой будет держать Сороку? Не, правда, защитник изначально сделал неправильно, я согласен. 8 березня 2020 року. 22-й тур Фалбет Ліги, в якому «Колос» приймав донецький «Шахтар» і в якому мала вирішитись доля 6-го місця за підсумком двох кіл чемпіонату. Ковалівці випереджали Маріуполь на одне очко, і приазовці в паралельному матчі грали в гостях проти Дніпра-1. Як відомо, «Колос» завжди поважливо та шанобливо ставиться до своїх уболівальників. А що вже й казати, коли гра проходить у таке свято? На Оболонь-арені жодна представниця прекрасної статі того дня не залишилася без квітів від ковалівського клубу. «Шахтар» прибув на матч у бойовому складі, за винятком травмованого Степаненка. І на численних уболівальників чекав цікавий і видовищний поєдинок, який виправдав усі сподівання та навіть більше. Футбольний трилер вийшов таким, як треба. Андрій Засуха чи не єдиний президент в українській прем'єр-лізі, який разом зі своєю командою навіть на передматчевій розминці. А де ж ще бути людині, яка стільки емоцій та сил віддає цій команді, цим хлопцям та вболівальникам?
гра Шахтером, ми вже були впевнені у своїх силах. Ми провели таких три ігри гарних і вже гра Шахтером нам. Ми були на ходу і, відверто кажучи, це такий настрій нас був. І ми виходили дуже настроєні на цю ігру. Ігра дуже дійсно вдалася нам в плані атаці. Ну, команда, коли 4 голи пропускає, тут її не можна занести в актив. Навіть гра Шахтером. Що... Ми гарно пресингували, у нас вийшло, ми підготувалися. Ми готували пресинг на тактичних тренуваннях. Готували, як зустрічати в середній часі поля. Так що у нас багато що виходило. Народ шаленів від цієї ігри. То, що відбувалося на стадіоні, то, як ми неслися, як просто там такий порив був. Особливо там другий тайм, коли ми закрили команду, взяли водіння під м'яч під контроль, і там статистика по водінню м'яча, ми переважали Шахтар. І отак, що ця ігра така феєрична в плані емоцій. Отже, стартовий свисток на Оболонь-арені пролунав. Шахтар одразу захопив ініціативу і взяв гру під свій контроль. Чудовий сейв Волинця і традиційне скандування трибун. Втім, все одно гірники дуже швидко досягли бажаного результату, коли за доволі сумнівне порушення правил у ворота Колоса арбітр призначив пенальті, який реалізував Тайсон. На 31-й хвилині Мораєс подвоїв рахунок, і глядачі на трибунах явно захвилювалися. Чи не повториться сьогодні розгром, який Шахтар учинив ковалівцям в першому колі в Харкові? Але Колос знайшов аргументи і надав супернику пристойну відповідь. Вадим Мілько скористався помилкою досвідченого Андрія П'ятова та пробив голкіпера збірної України. 1-2. По поводу мячей своїх, звісно, я їх дуже добре пам'ятаю. Перший гол забит був мною після того, як ми накрили Шахтер на їхнє поле. П'ятого ошибся, адресував м'яч мені, я перехватив, ну і, що було сили, пробив. Вот. Немножко м'яч, конечно, срезався, п'ятого пішов читати, ну так як вийшло, так і... Окрилений цим успіхом, Колос пішов вперед, змушуючи помилятись гірників та порушувати правила. Пристрасті розпалювалися і наприкінці тайму досягли свого апогею, епіцентром якого став Тайсон і бригада арбітрів. Вони відверто прогледіли момент, що цілком тягнув на пряму червону для бразильця, який міг завдати капітану Колоса Віталію Гаврошу дуже серйозної травми. Сам Гавриш перед другим таймом сказав про це арбітру. І заради справедливості варто сказати, що після гри Ярослав Козик переглянув цей епізод особисто.
Було заборонено всім слідкувати. Це було під таким строєм запретом в роздівалці. Всі, хто входить в роздівалку, хто біля там, на скамейки запасних, там, тренера, які можуть там, відучитися, там, наприклад, там, наш тренер по фізпотовці, він може спокійно там, десь обслід сховатися. Заборонено було всім. Там була дуже серйозна розмова перед ігрою. Ніяких нас своє завдання було, по крайній мірі, хоча б зіграти в ніч з Шахтером, бо очко могло бути дороге. Прямой! Посмотри просто на Антону. Тут сейчас? Да. После момента, на пробке. Последний. Готовы? Прямой тут он открывается. Пошли, ребята. Это перерыв, ты концовку посмотри там это. Так, подожди, концовку же вот первый там. Да. Да. Нет, 90, где вот это? Там 45-1, вот, так, 3-4. Подожди, сейчас борт это посмотрим. Вот нет, это заворот. 14. Да сейчас, я ж... У другому таймі ТТ повернув Шахтарю перевагу у два м'ячі, результативно завершивши швидкісну атаку своєї команди. Відповідь Колоса не змусила себе довго чекати. Супер-двоходівка від Богданова та Ємця завершилась порушенням правил проти останнього і справедливим пенальті у ворота Шахтаря. Віталій Гавриш шансів Андрію П'ятову не залишив. І це 2-3. Была курьезная ситуация, был стандарт, я немножко отвлек Исмаиля, я уже это говорил в интервью, что начал расспрашивать, почему он не играет в сборной. Вот. Доли секунды он отвлекся, я забил на добивание второй мяч. А на 75-й хвилині сталося неймовірне. Колос зрівняв рахунок у матчі. Дублем відзначився Вадим Мілько, який завдяки своєму досвіду опинився в потрібний час в потрібному місці. Це був лише другий м'яч Вадима у цьому сезоні, але ж який важливий для команди. Емоції переповняли нас во время гри. І, судя по второму тайму, ми не останавливались, біжали вперед, хоча й проігрували 3-1. Вот. Віталій Гавриш зробив счет 3-2, з пенальті забив. Ми розіграли дуже хорошу атаку. Я забив на добивання третій м'яч, виходить 3-3. В онлайн-таблиці Колос відірвався від Маріуполя вже на 2 очки, оскільки конкурент поступався Дніпро-1. За паралельним матчем слідкували і вболівальники на трибунах. Звісно, що знав поточний результат гри у Дніпрі і Андрій Засуха. На жаль, вже за 5 хвилин Морає знову засмутив Колос і його вболівальників, забивши 4-й м'яч у ворота Євгенія Волинця. Але Дніпро-1 вже вигравав у Маріуполя 3-0, і до кінця цієї гри залишались лічені хвилини. Ми не останавливались, біжали вперед, як-то почувствовали впевненість в своїх силах. Я вам скажу чесно, ми навіть не смотрели, з ким ми граємо. Шахтер – це не Шахтер. Тобто ми старались показати результат і вийти в першу чергу своєю грою, доказати, що ми вийшли в шестерку, а не зависять від гри Дніпро-Маріуполь. От, це раз. Емоції просто не передать словами, что творилось после игры. Вот, как все радовались, зашел президент, это атмосфера в раздевалке, это кайф. Під час игры в кінці вже спустилося багато футболістів наших з трибуни. Було видно, що вони самі вже переживають. Вони вже на той запрет, можна сказати. Ну, там що відбулося так, що вони вже чекали, щоб порадитись з командою. Вони чекали і от цього моменту, того, що вони спустились там за 7 хвилин, за 10. Там, це Женя і Дініс, Женя Смірний, Дініс Костишин, там, він помню, ще там Кучеренко вроді був з ним, наш воротар Женя.
Вже перед фінальним свистком Колос цілком міг зрівняти рахунок знову, якби рефері розглядів порушення правил проти Олександра Чорноморця. Що об'явили і почали вітати нас, тому що команда після того, як нас привітали, одразу перестала грати. Лишалося ще 3 хвилини до додаткових. Ми могли ще зрівняти рахунок, так як ми грали. Ну, коли нас привітали, що ми попали в першу шістку, команда просто зупинилася. Вже чекала фінальна свистка. І це мені трошки було жалко, бо ми могли, ця нічия була б взагалі б кайф. Арена вже не раз протягом цього сезону ставала свідком неймовірних емоцій після матчів Колоса, але той день був особливим. Команда програла свій матч, але програшу всі раділи просто неймовірно. Ковалівський Колос, команда з села на Київщині з населенням у 1500 мешканців, переписала ще одну футбольну сторінку нашої країни, підкоривши у першому сезоні планку під назвою «Топ-6 кращих команд чемпіонату». Гру Колоса в матчі і протягом усього сезону визначив і тренер Шахтаря Луїш Каштро. Ілиш Кирієн, тренер Шпрімер. Да, я ожидал. Себім звук Вінням Зайпатра. Ми прекрасно знали, що нам предстоит. Pela dedicação que o Colos teve ao longo de todo o campeonato. Com a dádiva que o Colos demonstrou ao longo de toda a sezona. Que evidenciou e estar nos 6 primeiros, sabíamos que estavam só dependentes deles para o apuramento. Para a segunda fase na série dos primeiros. Чтобы попасть в шестерку первых. Portanto, quando uma equipa está assim, está a poucos momentos, a poucos segundos de atingir o apuramento, sabíamos que o Colos ia dar a vida neste jogo. Что Колос будет отдавать всю свою жизнь в сегодняшней игре. Руслан Костишин вже вкотре похвалив свою команду за характер. Якість гри в цілому команди і характер, який є в команді, дійсно доставляє таке задоволення, як людське задоволення, емоційне. Я показав після «Динамо», що у нашої команди буде характер завжди, і ми будемо його проявляти, в залежності, як відбуваються ігри. Ну, це «Шахтер». І Вольфсбург приїхав дивитися, тренер головний Вольфсбурга приїхав тоді дивитися, як грати проти «Шахтера». І тут ти, твоя команда показує такий рівень ігри, що він заслуговує аплодисментів. Даже проигрывая 4-3, но все равно он заслуживает аплодисментов. Конечно же, это
ну, ты гордишься этими ребятами, ну, ты им хочешь сказать спасибо, ты, да, это другие эмоции, ты радуешься. Даже когда ты заканчиваешь 4-3, ты заходишь к нему в раздевалку, и ты говоришь, ребят, вот спасибо, это было круто. Ну, чуть-чуть не хватило нам, ну, как мы, да? Ну, классно. Пацаны! Так, стоп! За сегодняшнюю группу традиции премия! Понятно, что здесь эмоциональный фон сумасшедший. Нам надо, наверное, уже и к Александрии готовиться. Сразу предупреждаю, что будет ротация, где возможно сделать эту ротацию. Потому что эмоциональная выкладочность. Я думаю, с Александрией ребята, которые меньше играли, должны играть. Чтобы те, которые готовились, ребята, опять же, на позициях, которые это возможно. Это не будет бардака, если у нас есть там позиция левого защитника, там Чора, то где мы можем отдохнуть. У нас здесь справа никого нет, то мы не будем кого-либо вставить справа защитника. Разве что Зюзя, блядь, здесь, блядь, выйдет на костылях, блядь. Зюзя, ты где? Да, костыли. Ну и самое главное, характер у нас есть, и это, блядь, я не знаю, я слово не могу подобрать сейчас, потому что эмоции, наверное, это сделаем, когда это все остынет, просто, знаете, не хочу говорить, чтобы задрожать, чтобы еще какие-то слезы увидели. Не буду ничего вам... Вы сами знаете, что вы сделали. Мальчики, спасибо! Розумію, там важкий графік був. Ми не святкували цей вихід всією командою. Того, що в Олександрію треба було їхати. Не було у нас вихідних великий проміжок часу. Я просто дав два вихідних, що я ніколи не так рідко, коли це роблю. І команда удивилася, бо після цих двох вихідних нас залишалося таки там, два дні на підготовку до Олександрії. Ну, я для себе зразу, в мене було рішення робити ротацію велику перед ігрою з Олександрією. Я ще більше ротацію хотів, але побоявся, що команда буде виглядати зовсім не в своїй манері. Можна сказати, я за цю ротацію і там нагання від президента отримав. Тому що команда була на підйомі, ну, я вирішив зробити ротацію. Зараз, як відбуваються події, то я задоволений, що це я зробив, що я дав зіграти футболістам, які не грали ці ігри. В плані того, що відбулося, що ми всі вийшли на цей карантин. І останню ігру зіграли ті, хто мало грав. Вона дала для мене теж багато що. На жаль, в дебютний для Колоса чемпіонат в УПЛ втрутились треті сили і його призупинили на невизначений час. Пандемія коронавірусу охопила всю Європу, і після 23-го туру, який пройшов за порожніх трибун, український футбол, як і футбол в усьому світі, пішов на вимушену перерву. Спорожніла тренувальна база у Ковалівці, і ніхто не знав, коли знову ця трава відчує на собі бутси футболістів, а в ці ворота знову полетять футбольні м'ячі. Як і коли буде продовжений чемпіонат? І чи взагалі команди дограють цей сезон? Питання, на яке тоді відповіді не знав ніхто.
в Олександрії вже грав, і ми припугали, що ну, не може бути так, що вся, весь світ, вся Європа страждає, там такі страшні речі відбуваються, а ми, нас це мене. Ми всі розуміли, що, що гра з Олександрією може і остання в цьому, ну, на той момент. Це взагалі страшні речі. Так що. Ніхто, знаєте, за так, не знаєш, дуже важко всім. Ну, і, ну знаєте, вроді і не до футболу, за